Рух транспорту у напрямку на схід до міста Дніпра від Олександрії трасою Знам'янка-Луганське-Зварине 17 листопада відновлено. Першим, хто перетнув міст, стала міська автівка та місцевий житель, який якраз робив свій спортивний забіг. Проінспектувати якість робіт приїхав голова Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергій Кузьменко. Він наголосив, що це довгоочікувана для міста та області подія. Є технічна можливість відновити рух. Це в першу чергу зручність водіїв, які рухаються на схід нашої держави в сторону Дніпропетровська. Ну і безумовно, нарешті розвантажимо місто Олександрії, яке півроку мало трошки хлопоти з тим транспортом, який все-таки заїжджав в місто. Тому сподіваюся, в місті також наведемо лад і дороги, які поламали, обов'язково відновимо. А головне, що тепер маємо на багато років шляхопровід, який буде з'єднувати Кропивницький, Дніпропетровськ. Для остаточного завершення робіт на шляхопроводі залишилось зробити розмітку та ще деякі опоряджувальні роботи, і в тому числі освітлення. За словами очільника обласної держадміністрації, в цьому році використано вдвічі більше коштів на відновлення та капітальну реконструкцію доріг на Кіровоградщині. В загальній масі говорити про те, скільки зроблено, це рівно в два рази більше, ніж в минулому році. Багато чи це мало? Ну, я думаю, що якщо ми маємо збільшення темпів робіт в два рази, то це досить добре. І саме головне, що ми маємо плани на наступний рік також збільшити об'єм будівництва і ремонтів доріг. Тепер декілька моментів в цифрах. В минулому році у нас було на ремонти, капітальні ремонти витрачено 320 мільйонів гривень. В цьому році ми будемо мати 620 мільйонів гривень. І ми також на сьогоднішній день маємо освоєних 500 мільйонів. Про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що у нас за тиждень, можливо, максимум за 10 днів ми будемо мати забезпечений проїзд в обхід Знам'янки, тобто це будівництво нової дороги 6 кілометрів. Я сподіваюся, що, як я сказав, за 7-10 днів ми будемо мати обхід навколо Знам'янки. Також важливе питання, я вже говорив, що в цьому році у нас пріоритет був східний напрямок, тому що дорога на Дніпропетровськ від Знам'янки, вона була в найважчому стані, і тому, власне, їй був відданий пріоритет. Разом із будівництвом дороги на Дніпропетровськ також був капітально відремонтований шляхопровід в місті Олександрії. Сьогодні на цьому шляхопроводі вже забезпечений рух. Державні дороги ремонтувалися в сторону від Кропивницька до Києва через Олександрівку. Там також значний об'єм робіт виконаний. На західному напрямку ми маємо на кордоні із Черкаською областю виконані роботи, це біля міста Умані, 10 кілометрів дороги ми здали в цьому експлуатацію. І також я ставив завдання, що нам потрібно мати план, як у нас райони мають між собою спілкуватися люди, так і рухатися транспорт, відповідно економіка працювати. І в цьому плані ми ставили такі задачі, це Новомиргород, Новоукраїнка і Маловиска. Ця ділянка дороги, вона була, ну, скажімо так, відсутня, і по їй неможливо було забезпечити проїзд. Людям приходилося робити коло там більше 100 кілометрів, їхати через Кропивниць для того, щоб потрапити, наприклад, із Новомиргорода чи з Малої Виски до Новоукраїнки. Сьогодні ми відновлюємо цю ділянку дороги і також забезпечимо проїзд, таким чином відновимо важливу ділянку дороги. У 2019 році планується збільшити обсяги ремонтів, в тому числі за рахунок залучення до ремонтних робіт ще однієї потужної компанії. Побудовано нову виробничу лінію з виробництва асфальту на межі із Черкаською областю. Це дозволить за один сезон виконувати значно більший обсяг робіт з відновлення доріг. На думку губернатора, це спосіб стимулювати, в тому числі, нові громади об'єднуватись, дає можливість скористатись якісним і швидким сполученням між населеними пунктами. Ми зробили крок вперед цьому році. У нас ще з'явилась одна компанія, яка зайшла працювати на Кіровоградщину. Вона збудувала сучасний асфальтний завод в Кам'янці на кордоні з Кіровоградською областю. І тепер у нас, як в місті Кропивницькому, є потужна організація, яка має сучасний асфальтний завод, який робить його
якісним, так і ще плюс один асфальтний завод. А це буде, безумовно, давати можливість нам в два рази збільшити об'єми вироблення будівельної продукції для будівництва доріг. Це важлива робота, яка вже в наступному році, безумовно, дасть свої результати. Тому рухаємося далі, роботи ще багато. Дякуємо будівельникам за зроблене у 2017-му. Сподіваємося, у 2018 році, безумовно, буде і більше роботи зроблено, і більше часу корисно використано для того, щоб в ітогі мати якісні дороги в Україні і на Кіровоградщині.